Летіла зозуля і тихо закувала. Слава Україні, всім героям слава. Переспів зозулі в виконанні завадинського гурту на телефон відзняв чоловік завідувачки сільським клубом. А вона, розповідає, виклала в соцмережу. Це 10:30, а на ранок вже було 1000 переглядів. І коментарі, ну, зворушливі коментарі, що дуже гарна пісня, гарні слова, гарний колектив, гарний спів, зворушливо до сліз. Бажають нам здоров'я, Україні миру. Летіла зозуля, та й сіла на вербі. Ця пісня дуже подобається. Я співаю, плакати хочу, але стримую сльози. Ми перший раз, як її почули, ці слова, ми плакали. Були сльози на очах. І ця пісня нам всім припала до душі. Слова для цієї кавер-версії на народну пісню «Летіла зозуля» написала місцева вчителька Галина Пипа. Поетеса каже, з початком повномасштабного нападу Росії на Україну не минає дня чи ночі, щоб її серце не відреагувало на події віршами. Відзивається в душі таким болем і такою тривогою, тому що це наша рідна земля. Не можеш не відгукнутися, щоб не було ніякої реакції на ці події. Поетеса показує свій щоденник, який називає «Хроніки війни». Наш Київ, Харків, Маріуполь, о Господи, дай неба купол, страждання, дим, повсюди й попіл. На що ти дивишся, Європо, на те, що тут, у нашім раї, від рук рашистів люд вмирає? Галина написала слова ще до однієї народної пісні. Співачкам вона теж сподобалася, каже Люба Первак, бо, каже, вона написана з гумором, а таких пісень вони співали давно. Ну, вже давно, вже ще останній раз на свято села, 19 серпня. Тому році. Це дуже хочеться, але, на жаль, от така Іванівна ситуація зараз, що ми можемо співати от тільки таке. Ми попереджаємо рашистською банду, що всі баби збирають бандерівську команду. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.